Привіт-привіт, малеча! Здравствуйте, ребята! Хто не любить взагалі смачно попоїсти? Ну, чи ну, не попоїсти, а щось приготувати смачненьке. Ну і, звичайно, є така цікава-цікава професія – кухар, котрий займається, власне, цим ремеслом – готування їжі. Розповідай, будь ласка, які в тебе є коронні страви і як ти ставишся до приготування їжі? Мне нравится готовить. Я люблю готовить оливье, макароны. А коронні страви які? Оливье там макароны? Ну да, оливье, макароны. Иногда бывает цезарь даже. Навіть салат цезарь. А тепер розповідай, як взагалі ти думаєш, що це за професія кухаря? Що це таке за люди і чим вони займаються? Я думаю, что бытует предположение, что зачатки кулинарного дела появились еще в первобытные времена, когда доисторические люди заметили, что один из соплеменников готовит лучше, чем они все. И они стали постоянно доверять ему, чтобы они выполняли эту просьбу готовить. А как ты думаешь, как будут кухарями? Где работают эти люди? Ну, в столовых, в ресторанах, в кафе, в буфете, у нас в школе. И как ты вважаешь взагалі, які плюсы та мінуси цієї професії? Є якісь позитивні сторони або негативні? Ну да, потому что повар – это человек, он очень устает, когда приходит домой. Он тоже хочет кушать. Но... А до речі, стосовно їжі, як ти вважаєш, кухарі, вони коли на роботі працюють, вони, напевно, впродовж дня вони їдять, наїдаються і приходять додому просто уже ситими та не голодними. Наверное, так. Ну, давайте тоді трішки зараз і тобі пропоную, і вам, маленькі глядачі, дізнатися про професію кухара з нашого наступного сюжету. Спеціалістів, що професійно займаються приготуванням їжі, звуть поварами. Гарний повар навіть із найпростіших продуктів може створити шедевр. Професійні повари зазвичай закінчують навчання за спеціальністю, після чого можуть працювати у будь-яких закладах громадського харчування. Навіть у такій спеціальності можна побудувати кар'єру. Зазвичай повари починають свою діяльність з невеличких кафетеріїв, після чого прямують до престижних закладів типу ресторанів чи готелів. На кухні повари не завжди використовують вже існуючі рецепти. Справжні професіонали мають власний список страв. У своїй діяльності повар має добре розумітися у приготуванні страв, поєднанні продуктів, використанні кухонного обладнання. Кулінарія – це ж ціла наука. Поварів відносять до творчої професії, оскільки приготувати страву варто не лише майстерно, а й оригінально. До складнощів такої професії можна віднести фізичне навантаження, оскільки весь день пробути біля гарячої кухонної плити під силу не кожному. Дійсно, професія кухаря дуже таки є насиченою та цікавою, а ще в ту ж, ну, в цю чергу і творчою, бо готувати їжу треба не просто, знаєш, там, якось так, без фантазії, а ще поставитися до цього творчо. Ну і взагалом ще така є думка, що всі кухарі, вони насправді є такими повненькими за зовнішнім виглядом. Як ти вважаєш, чи дійсно це так і чому так? Да, но иногда есть даже худые, но большинство толстых, наверное, потому что они любят кушать и пробовать свои приготовления, чтобы оно было вкусное. Це дійсно так, бо одна із обов'язків кухаря перед приготуванням якоїсь певної страви, вони зобов'язані її спробувати, тобто скуштувати, ну і хоча б дізнатися, чи готова, чи смачна ця страва, перш ніж подавати її на стіл гостям. Ну і звичайно таки, коли впродовж дня кухар куштує дуже таки насичений, ну, раціон такий від солодкого до солоного, до гіркого, то, звичайно, таки виникають там складнощі із вагою. Ну і також, якщо це ще калорійна страва, то також вона впливає на вагу, власне, кухаря. Як ти вважаєш, а які взагалі страви є такими дуже калорійними? Я думаю, що спагетті, макарони і
суши. І солодощі, напевно, бо да. Тортики, тістечка або ще якісь такі солодкі страви, вони також є калорійними. А як давай поговоримо про спагетті, про макарони. Взагалі, що це таке за вид страви? Що це за страва така? Ну, макарони ізобрітають із теста в основному, ну, із яєчка. Із тіста. Це спагетті, вони взагалі виготовляються із таких із тіста. Так. А чому вони вважаються висококалорійними? Ну, тому що тісто, воно обычно прибавляє вес. Ну, якщо їсти його дуже багато, напевно, можна поправитися навіть від яблук. Ну, а коли трішки з'їсти порцію спагетті, то нічого з тобою не трапиться, так? А навпаки, якщо ще спагетті смачно приготовлені з якимись соусами або з якимись там гарнірами, чи добавками, чи м'ясцем, то, звичайно, таки буде дуже-дуже-дуже смачна кухня. До речі, про кухню. Як ти вважаєш, спагетті – це де, в якій кухні зазвичай застосовують? Я думаю, что спагетти больше это в итальянской, но иногда их делают даже в Англии. Ну, дійсно так, і це дуже цікаво. А сьогодні, тим паче в наш час, дуже багато спагетті, макарон купують просто всі пересічні люди і готують їх за власними рецептами. У тебе є якісь рецепти приготування макаронних виробів або спагетті тих же самих? Ну, я, конечно, их готовлю и наварю, но я думаю, что у всех один и тот же рецепт, потому что их несложно готовить. Дійсно так. Як ти вважаєш, треба бути поваром, аби приготувати спагетті? Чи складно їх? Ні, їх взагалі не сложно. Просто кинути, зварити та й насолоджуватися смаком спагетті. Ну, давайте, власне, зараз послухаємо відповіді наших чомусиків. Що вони думають та знають про спагетті? Спагетті – це макарони такі длинні. Це макарони, але роблять з теста, а потім варять. Їх можна їсти з соусом, м'ясом, овощами. Спагетти – это такие макароны, и мне они нравятся. Так, вилкой наворачивал, и потом ел. Их можно с чем угодно есть. Например, с салатом, с яйцом, с мясом. Они длинные и вкусные. Странные люди, которые празднуют день спагетти. Мне и наших праздников хватает. Я на этом празднике веселилась. Я хочу побывать на празднике в США. Я бы, наверное, съела 3 огромных порции посуды. Я не знаю, что Америка. Америка – это такой город. Я сразу не придумал этот праздник. Я не хочу в Америку. Мне лучше тут быть. Это легко. Ось такі вони спагетті виявляються цікавими, цікавою стравою, тому що наші глядачі думають дуже багато таких цікавих думок про цю страву. А як ти думаєш, взагалі, ці спагетті, вони хоч корисними, хоч на якийсь там відсоток є, хоч трішки корисними? Ну, да. Де вони, власне, що вони... Яку користь собою являють? Ну, например, в современном виде макароны пришли к нам с востока. И в Японии до сих пор на Новый год предлагают длинные макароны. Они символизируют долголетие. У кого макаронина длиннее, тому буде щастя. Тож, давайте зараз заварюємо собі кастрюлю макаронів і кому там, ну, взагалі, довших макаронів, не ламаючи, аби вони всі були довгими та символізували нам довголіття. І їмо, поїдаємо, і взагалі не хвилюємося стосовно зайвої ваги. Бо разок можна і спробувати таку гарну страву. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Бажаємо вам гарного настрою, та смачного, звичайно. І також наступний наш перегляд мультфільмів, нових мультфільмів. Ну і, звичайно, до нових зустрічей. До свидання.